Київський райсуд Харкова на лаві підсудних Володимир Безух. Його обвинувачують у захопленні заручників, а також у вирощуванні та зберіганні конопель. На склі, як і під час попередніх засідань, чоловік вивісив свій портрет. Моє завдання було оголосити людям, що я месія. Так воно і було. Сьогодні у залі ні потерпілих, ні родичів. На цих кадрах захоплене відділення «Укрпошти» 30 грудня 2017 року. У заручниках опинилися троє працівників та шестеро відвідувачів. Серед них і двоє дітей. Безух обмотав себе дротами. Пізніше з'ясується, що це муляж. Та погрожував бранцям вибухом. Вони ж за 5 годин і знешкодять чоловіка. У суді той потім пояснить, підривати нікого не хотів, лише привернути до себе увагу. Я син Бога. Я все і вся. Я хочу, щоб наступного засідання прийшли люди та підтримали мене. Тоді одна з працівниць пошти розповідала. На підвіконні стояла якась пляшечка, ще якась пляшечка. Він з цієї пляшечки пив. І зовнішньо було видно, що він поступово п'яніє та п'яніє. Психіатрична експертиза визнала Безуха осудним. Розгляд справи триває майже 3 роки. Тричі змінювалась колегія суддів. Весь цей час Безух перебував у СІЗО. Після захоплення відділення «Укрпошти» відновило роботу. Керівник філії у Харкові Юрій Савченко сказав, зараз у приміщенні нова сигналізація. Сьогодні відділення працює, з журналістами поштарі не спілкуються. За годину суддя оголошує вирок – 10 років позбавлення волі. Наявність у обвинуваченого мети захоплення потерпілих та їх тримання в заручників для привертання уваги суспільства до його особи, щоб повідомити важливу інформацію, яка рятує багатьох людей, не знайшла свого підтвердження в ході судового розгляду. Я захопив пошту, усі ці процеси були, але мені інкримінують поліцейські, що ніби я вимагав когось із тюрми випустити. У мене не було такого у думках. І я згоден з тим, що у статті 310, тобто вирощування трави, зберігання трави в мене не було. Вимоги обвинувачення суд задовольнив частково, каже прокурор Асхат Саліхов. Прокуратура стану обвинувачення вимагала 13 років позбавлення волі. Даний вирок був вивчений на предмет його законності та обґрунтованості, та протягом 30 днів буде вирішено питання щодо його апеляційного скарження. Сторона захисту подаватиме апеляцію. Захоплення заручників не було, каже адвокатка Олена Найдьонова. Конкретна вимога повинна бути або до фізичних осіб, або до органів. Тобто це повинно бути конкретно або прізвище, або якась дія. Така дія не була висловлена моїм підзахисним. У Безуха є місяць, щоб подати апеляцію, поки ж чоловік перебуватиме у СІЗО. Дмитро Гребінник, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.